Евказолін – створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Ну, а ми рухаємося далі. Далі у нас тема тимчасово окупованого півдня України. Там під Маріуполем вчора було гучно, про це повідомляла мерія Маріуполя, зокрема, радник міського голови Петро Андрющенко. Зараз він з нами на прямому зв'язку, і ми розпитаємо деталі, що ж там сталося під Маріуполем. Пане Петре, вітаємо вас. Отже, знаємо, що з ваших повідомлень, зокрема, про те, що здетонував склад з боєприпасами, і ви в своєму телеграм-каналі навіть оприлюднили відео з Волноваського району, це сусідній район до Маріуполя, де було видно димову завісу від цього вибуху. Поділіться, будь ласка, деталями, як довго там росіяни наслідки цього вибуху ліквідовували. Ну, достатньо довго, майже декілька годин вони намагались ліквідувати. Ліквідувати було важко, тому що там детонував склад з боєкомплектом. Дуже влучно завітала кара небесна, дуже несподівано для росіян. Почалось з того, що спочатку над містом працювала ППО, а потім почалася наша бавовна. Це селище Малий Соль, власне, Нікольського району, як частина Маріупольського району. Дуже несподівано. Достатньо великий склад. Дуже довго вони його формували, тому що приблизно в тому районі, скажімо так, да, росіяни тримають дуже великий резерв останнім часом для того, щоб перекидати його на Вугледарський напрям. До того, в січні ми бачили там накопичення, потім вони поїхали на фронт, зокрема, та сама 155-та бригада морпіхів, якої не стало, вони також були розміщені безпосередньо в селищі Нікольському, в селищі Малий Соль. Тому дійсно, бавовна була дуже велика, бачили її з Волновахи, це достатньо далеко, це десь 30-40 кілометрів від точки, де стався вибух. Тому ну, дуже гарні результати, насправді дуже ми їм радіємо. Пане Петре, напередодні були сумні роковини з того дня, як росіяни скинули авіабомбу на драмтеатр Маріуполі. В різних містах України перед площами, перед місцевими театрами відбувалися акції пам'яті, де ти викладали свічки, згадуючи те, як перед драмтеатром Маріуполі було написано російською мовою «Діти». На одній з таких акцій в Києві, зокрема, був і мер Маріуполя. Багато вихідців з Маріуполя зібралися вшанувати пам'ять своїх земляків, людей, які підтримували їх і згадували цей неймовірний російський злочин. А от під яким соусом ця подія висвітлювалась в самому окупованому Маріуполі і в російських ЗМІ? Ну, я думаю, ви не будете здивовані ні, тому що ніяк. От, ну, просто промовчало таке відчуття, що нічого не відбулося. І російська пропаганда, і російські пабліки, які ведуться безпосередньо росіянами в місті Маріуполі, просто промовчали. Нічого не відбулося. Інформаційний потік був зайнятий будь-чим, але точно не драматичним театром. Ніяких, з іншого боку, там ніякого дійства біля драмтеатру не було. Єдине, що там пару пабліків, які ведуть наші зрадники, що знаходяться в місті, згадали про драмтеатр, знову ж таки, повторюючи ту саму російську пропагандистську версію про те, що він зорваний зсередини, про те, що там був штаб Азову, ну і вся ця інша маячня. Насправді просто промовчали, тому що ну росіяни намагаються замовчати цю сумну подію, цю власне злочин, тому що скільки не було версій, які почали з'являтися безпосередньо з першого дня бомбардування, вони між собою різняться, і воно зрозуміло, що краще взагалі зробити вигляд, що нічого не відбувається. Саме тому, власне, і майже повністю демонтований на сьогоднішній день драматичний театр. Бомбосховище, яке було, воно фактично вже засипано і починається заліватись бетоном. Залишається від драмтеатру лише фронтальна сторона невелика. І, ну, і, власне, вона не вистоїть. Ми бачимо, що відбувається. Мабуть, що аби не порушувати, власне, обіцянки в лапках, вони просто дійдуть до того стану, коли вона сама по собі впаде. Тому що там нема вже на чому триматися. І вся територія драматичного театру буде остаточно зачищена. Ну, що буде далі з цією зоною, незрозуміло. Вони обіцяли побудувати новий драматичний театр, власне, безпосередньо Санкт-Петербург дав таку обіцянку. Ну, не будемо моральну частину коментувати, але враховуючи те, що відбувається в місті, що все будівництво фактично зупинено, окрім того, що будує Міністерство оборони Росії, то ми впевнені, що ну, нічого вони, по-перше, будувати не будуть. Ну, по-друге, ми
впевнені, що ми раніше деокупуємо міста, ніж вони почнуть ще більше своїми брудними руками просто торкатися цієї нашого дрантара. Пане Петре, а нагадайте, будь ласка, яка європейська країна, мені здається, це можливо були Нідерланди, обіцяли власними силами відбудувати Маріупольський драмтеатр після його знищення? Італійці. Італійці обіцяли не відбудувати його, да, це звучало так, що замість зруйнованого драматичного театру при відновленні Маріуполя вони побудують новий театр за власний кошт. І це, ну, велика дискусія досі триває серед маріупольців на всіх ділянках евакуації, мається на увазі, да, що взагалі робити з театром, театральним сквером, з центром після деокупації, тому що, ну, дуже складно уявити ситуацію, що ми на такому великому кладовищі, в такої сумної точки побудуємо новий театр. Це якось не по-людськи. Тому думаю, що саме театра там не буде, але десь він має бути, от там, де він має бути, де буде прийнято рішення, що буде новий театр, ми згадаємо нашим партнерам з Італії їх обіцянку. Пане Петре, от просто продовжуючи тему драмтеатру, ви згадали мера Санкт-Петербурга. Російська пропаганда, вона дуже часто висвітлює цю тему, ну, можна, якщо так говорити, російського відновлення Маріуполя. І нещодавно був сюжет у них про приїзд до Маріуполя саме мера Санкт-Петербурга, який має це шефство над цією так званою відбудовою Маріуполя. І він якраз там до драмтеатру підійшов і серед іншого говорив про те, що половина цього драмтеатру, яка вціліла, вона буде реставрована, а решта добудована. А менше з тим, оця відбудова по російській Маріуполя, як вона відбувається? Адже росіяни в своїх пропагандистських сюжетах все ж таки якісь там новобудови показують. Що це за новобудови? Як ви оцінюєте масштаби цього їхнього відбудування Маріуполя? Ну, там немає ніяких масштабів, які можна оцінювати, да? Давайте відверто. Дійсно, вони будують, причому ми маємо пам'ятати, що оскільки вони тримають в окупації Маріуполь, це їх прямий обов'язок, мають будувати більше і робити більше для того, щоб забезпечити нормальне життя людей в окупації. Однак, ну, ці новобудови, вони дійсно з'являються, декілька дев'ятиповерхівок, декілька п'ятиповерхівок і декілька трьохповерхівок. Вони вводять в експлуатацію. Це все, що було почато будувати влітку. Нового нічого не будується. Якщо казати про цифри і порівнювати, нас просто треба робити співставлення для того, щоб розуміти масштаби руйнації і масштаби будівництва. То є такі у нас мікрорайон, наприклад, Черемушки, дуже показово. Там було 29 багатоповерхівок, з них знесено вже 26 багатоповерхівок, а поруч, власне, побудовано 10 багатоповерхівок, і це остаточно. Тобто ми розуміємо, що мінус 16 будівель, да, фактично багатоповерхівок ми маємо. Оце, власне, і темпи відбудови, і це один з тих прикладів, де взагалі щось будується. Тому що, наприклад, нам далі наш Лівобережний район, якого фактично не існує, лише околиці там трохи осталось щільні забудови, то там взагалі нічого не будують. І якщо порахувати, що буде введено в експлуатацію на умови, що вони, наприклад, все добудували, те, що обіцяли, і те, що там рухається, ну, вони зможуть забезпечити переселення до 10 тисяч, це так, закрив очі, що називається, да, маріупольців. А потреба на сьогоднішній день в переселенні щонайменше 30 тисяч осіб. Оце все про темпи відбудови, ну, і такого іншого. Тобто, що вони роблять для того, щоб знімати сюжет? Ну, по-перше, що називається, треба не обертатись, а знімати оці просто нові будинки. А з іншого боку, це така практика в них, що те, що видно з вікон тих будинків, які вони будують, вони просто зносять. І фактично це така практика, ми бачили на цьому Невському, я думаю, що всі про нього чули. Це те, що Міністерство оборони побудувало, що заважали їм дома напроти, вони їх знесли. І по інших районах міста, там, де таке відбувається, все, що хоч трохи зруйновано, воно просто зноситься. І тому складається іноді такий вигляд, що відбудова от іде шаленими темпами. Mm-hmm. Немає ніякої шаленої відбудови насправді. Навіть ті ремонти, які проводять росіяни по вцілілих будинках, постійні скарги маріупольців, тому що там, ну, пробачте, це вже по Маріуполю ходить, що Дубаруки – це як містецтво в росіян. Оце воно так і відбувається. Пане Петре, дякуємо вам, що поінформували про те, що відбувається в Маріуполі. Довкола Маріуполя Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був гостем нашого ефіру.
Далі нас на прямому зв'язку ще одне окуповане місто. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, до нас долучається. Пане Іване, доброго ранку. Напередодні в вашому рідному місті анонсували акції протесту. Місцеві колаборанти, гауляйтери і хто там залишився співпрацювати із російською владою, зокрема, збирались проти цієї ж і окупаційної влади протестувати, мовляв, їм не платять там обіцяні соціальні виплати. Скажіть, будь ласка, по-перше, з чим це пов'язано? По-друге, чи ці акції напередодні в Мелітополі таки відбулися? Добрий ранок. Так, дійсно, вчора анонсувалося проведення мітингу. І основна тема мітингу – це не виплата заробітних плат з грудня місяця. Трохи історії, вона виглядає наступним чином. Перші декілька місяців колаборанти, тих, хто пішов на співпрацю з ворогом, дуже раділи тим високим заробітним платам, які ерефія починала начебто платити. Але це протримало зовсім недовго, буквально декілька місяців, а після цього перестали зовсім платити будь-які заробітні плати. Заробітні плати колаборантам, вчителям, ті, які погодилися ставити під загрозу життя наших дітей і йти працювати до школи. Заробітні плати колаборантам є ті, хто погодилися працювати в місцевій адміністрації. Але вони і перестали платити заробітні плати тим комунальникам, які сьогодні забезпечують водопостачання, теплопостачання для наших мешканців, які залишились в окупації. З грудня місяця не було жодної заробітної плати, і з початку березня це почали вже масово публікувати в усіх соцмережах, масово публікувати в усіх месенджерах і проявляти своє недовольство. До того ж, цікавий такий факт, що ті, хто колаборанти почали піднімати цю тему, то вони казали, що Путін добрий, він все заплатив, а Балицький все вкрав. Тож вже почали ганятися за гауляйтерами і їм безпосередньо пред'являти ці претензії. Через це вчора був анонсовано проведення мітингу відносно невиплати заробітних плат в тимчасовій окупації. За декілька днів, як починали анонсувати цей мітинг, гауляйтери одразу сказали, що будуть розбиратися з тими, хто вийде на мітинг по законам військового часу, тож їх будуть забирати в полон та вбивати. Таким чином вони погрожували мешканцям. Вчора центральна площа міста була вся оточена як військовими, так і переодягненими співробітниками ФСБ. Тож людей не пустили на площу, колаборанти не повиходили на площу, а звичайні робітники, комунальники і не збирались йти на площу, тому що бояться за своє життя і просто на свої заощадження наразі проживають. Тож сьогодні надскладна ситуація в тимчасовій окупації. І коли ми говоримо про звільнення території, то перш за все ми маємо говорити про звільнення з наших людей, які залишились в тимчасовій окупації. І, звичайно, вести облік тих колаборантів, хто погодився співпрацювати з ворогом, для того, щоб вони не змогли втекти від відповідальності. І це одна з основних тем, якою сьогодні займається наша команда. Скажіть, будь ласка, Мелітополь, скільки ми, пане Іване, з вами спілкуємось, він є таким осередком руху спротиву, і черговим доказом був підрив авто відомого колаборанта. Це був Іван Ткач, який, як ми розуміємо, організовував транспортування областю російських військових. Скажіть, будь ласка, наскільки це була важлива фігура під час окупації? Ви знаєте, тут дякую за питання вам. Тут вкрай важливо наступне. Після того, як щось сталося з автівкою колаборанта Ткача, всі колаборанти, всі ті люди, хто давав свою допомогу ворогу, вони зрозуміли, що ніхто з них не зможе втекти від відповідальності. І робота з колаборантом – то є системна робота. Хтось вже отримав заочне осудження. Хтось, як колаборант Ткач, вже більше нічого не зможе отримати в цьому житті. Хтось отримав поранення, коли декілька місяців тому, що з їхньою автівкою сталося. Тож це є системна робота, і колаборанти нікуди не втечуть. Тож сьогодні шалена демотивація є серед колаборантів, і ми навпаки бачимо тенденцію, що вони вже більше хочуть, колаборанти вже більше хочуть співробітничати з українськими спецслужбами та українськими військовими, аніж з ворожими. Що стосується безпосередньо самої особи Ткача, то він
важливо розуміти, що він з перших тижнів почав співпрацювати з ворогом і почав надавати їм сприяння. І сьогодні серед колаборантів, як і транспортної інфраструктури, ті, хто сьогодні продовжують допомагати, так і інших інфраструктур, є шалена паніка. Але ж слід зазначити, що і місцеві мешканці страждають від терору, який посилюється після кожної ліквідації як колаборантів, так і окупантів. І, наприклад, після того, як сталося щось з автівкою ткача, почались ретельні, тотальні обшуки в будинках навколо. Вчора ворог почав розшукувати по Мелітополю красний мікроавтобус, який начебто причепний до цього підриву. І ми розуміємо наступне, що сьогодні або завтра когось призначать винуватим з цього приводу, когось покажуть, що саме він підірвав, саме він є диверсантом, і призначать винним зовсім безвинну людину. На жаль, так, скоріш за все, і буде. Пане Іване, ви говорите про цю паніку, яка трапляється серед колаборантів після таких акцій нашого руху спротиву, як от з цим паном Ткачем. А як взагалі пропагандисти і гауляйтери, і чи готують вони людей до ймовірного наступу Збройних сил України, про який дуже багато говориться в нашому інформаційному просторі? Так, дійсно готують, і дійсно це ще один елемент для їх паніки. Є конкретні факти підготовки. Наприклад, понеділок, вівторок в Васильівці вони почали доводити до своїх колаборантів план евакуації. Як він виглядає? Вони кажуть, що до того, як будуть відступати російські військові, буде 2 години. Тож за ці 2 години колаборанти з Васильівки мають піти. Друге, це Молочанськ. Молочанськ вони довели те, що з 20 березня будуть чергувати автобуси, які зможуть також вивозити колаборантів з території Молочанська під час наступу Збройних сил України. Тож сьогодні вони дійсно готуються з одного боку до оборони захоплених територій наразі, з іншого боку до евакуації своїх колаборантів та їх сімей. Тож така підготовка також іде. Пане Іване, дуже вам дякуємо за те, що поінформували нас, що відбувається в тимчасово окупованому Мелітополі. Іван Федоров, міський голова, законний міський голова Мелітополя, був гостем нашого ефіру.